Вітаю, друзі! Якщо ви бачите мене на своїх екранах, то це означає лише одне. В ефірі «Афіша Вінниці» і, як завжди, ми з вами дізнаємося про цікаві заходи нашого міста. Тож умощуйтеся зручніше. Поїхали! Цього вечора вас зачарує світ української опери, оперети та мюзиклу. Неймовірні історії створення української музики, легенди оперних театрів та розповіді про найвідоміших виконавців, які своїм співом вславляють нашу батьківщину. Солісти філармонії виконають фрагменти з опер, оперет та мюзиклів Гулака Артемовського, Лисенка та багатьох інших. Тож приходьте на концерт «Музично-театральний світ України» та слухайте українське. Початок о 18:00, квитки коштують від 120 до 180 гривень. «Пробач мені, Моцарте» – цей концерт про силу пристрасті та справжній талант. Вольфганг Амадей Моцарт – це геній музики, чиє життя буяло злетами і падіннями, натхненням та творіннями, що до сьогодні дивують та захоплюють світ. Прозвучать вокальні та інструментальні шедеври композитора, а також сучасні обробки його хітів. Все це у виконанні Академічного камерного оркестру «Арката». Початок о 18:00, квитки коштують від 120 до 180 гривень. 31 січня справжня українська прогулянка зоряним небом чекає на вас у Вінницькому планетарії. Повнокупольний фільм «Забруднення світлом» та «Чумацькі зорі» занурить вас у атмосферу позаземного та незвіданого. Тож, якщо полюбляєте таке, то обов'язково завітайте. Ви дізнаєтеся багато нового та цікавого. Початок о 14:00, квитки коштують від 50 до 90 гривень. Життя та творчість Кузьми стали частиною національного ДНК. Тож у цей вечір 2 лютого родина фанів Скрябіна збереться, щоб послухати безсмертні хіти, під які зростало теперішнє покоління українців. І без сумніву зростатимуть наступні. Найкращі голоси Вінниці заспівають улюблені композиції, які не залишать вас байдужими. Тож приходьте на вечір пам'яті Кузьми Скрябіна та пориньте у теплу ностальгію. Початок о 19:00, квитки коштують від 200 до 500 гривень. В основі повісті Ольги Кобилянської «У неділю рано зілля копала» – мотив романтичної пісні-балади «Ой, не ходи, Грицю». Ця легенда зацікавила багато письменників, серед них і наша сучасниця Неда Неждана. Нам показують хвилюючий любовний трикутник Настка, Гриць, Тетянка. Спокійна, врівноважена Настка, енергійна та пристрасна Тетянка, а між ними замріяний Гриць з двома душами в одному тілі. Це романтична драма, яка підсилюється автентичною музикою, тож приходьте подивитися. Початок о 18:00, квитки коштують від 150 до 300 гривень. Якось погнала бабуся пастись каченят і зустріла ведмедя. От і злякалася ж вона. І тут, як на лихо, ще й лис об'явився. Добре, що вірний песик був поруч. Та що сталося далі? Чим закінчиться ця бабусина пригода? Аби дізнатися про це, приходьте до театру «Ляльок» та переглядайте виставу. Почуєте також багато гарних українських народних пісень. Тож не пошкодуєте. Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 100 гривень. Друзі, чи ліпили ви колись сніговика? А вже ж, адже взимку дуже весело. Але й зима не назавжди, адже вийде сонце і весь сніг розтане. А чи є у цьому світі щось назавжди? Є, і це дружба. Сніговичок, якого ви зможете виліпити на початку вистави, відправляється у подорож, аби знайти того, кому він потрібен, на пошуки друга. Тож приходьте до театру «Ляльок» та допоможіть сніговичку розібратися, хто такий справжній друг. Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 100 гривень. І стендап, і вистава. Зірка фільму «Довбуш» Олексій Гнатковський 4 лютого у театрі імені Садовського із культовою виставою про любов і стосунки. Про що мовчать чоловіки? Приходьте дізнатися, чи зможуть примиритися дві галактики – чоловік і жінка, та дізнатися, у чому ж все-таки секрет щастя у стосунках. Теми, які підіймаються у виставі, близькі усім без винятку, тож багато чоловіків упізнають себе, а жінки – своїх суджених. Тож приходьте, початок о 19:00, квитки коштують від 250 до 520 гривень. Вірю, що кожен знайшов собі щось до душі. Тож купуйте квитки на вподобані заходи та отримуйте позитивні емоції. Адже ви цього варті. А в ефірі була «Афіша Вінниці». Побачимось!